Чужі обурені. Вранці 23 лютого вінничани помітили значне забруднення води у Вишинському озері. Хто винен, не знають. Називають це провокацією проти вінницьких любителів зануритись під лід, адже бруд помітили саме в їх звичних місцях для купелю. Чи це солярка, чи що, ну щось таке мазута. Мазута вилито то було в всіх ополонках, де, звичайно, ми тут купалися завжди на свята, і там на плитах, і навіть на сотліття теж, де є ополонка, кругом було вилито цю мазуту. Деякі, хто не знав, то покупалися, і навіть наші моржі дівчата покупалися, хто не знав. Коли я рукою взяла, то там дійсно такі жирові плями, що не можна було і носовичком витерти. Люди вважають, що це все було зроблено, аби завадити моржам святкувати День захисника вітчизни. Вони планували святковий заплив, але в останню хвилину все відмінили. Ті ж, хто все ж таки скупався в брудній ополонці, ще довго не позбудуться смороду, який залишається після контакту з цією водою. Ось, бачиш, що смола? Раїса Макієвська розповідає, у Вінниці багато людей, які моржують. Те, що сталося, називає неподобством. Каже, що вони вже звикли до усіляких підлих вчинків. До прикладу, їм регулярно ламають гачки, на які вони вішають одяг. Але ж навіщо шкодити воді, не розуміють. І тут купаємося, ми тут моржуємо, тут багато таких, як я, хлопці, молодці. От. Але от було, от вчора неприємний був день, спортили нам наш праздник трошки. Як можна в солярці купатися, щось можна, але нежелательно. Хоча більшість впевнені в тому, що хтось навмисно налив мазут, думки щодо правильності цієї теорії розходяться. Весною буває, коли починає таять, а прорубі готовлять от зимою на крещення, використовують піли, бензопіли. Воно немного на сніг все попадає, і з землі весною, коли тає, то звичайно пленочка така, як від бензину, вона на воді з'являється. Як би там не було, вихід з проблеми знайшли. Організували нову лунку та купаються в ній. Кажуть, тут вода чиста, без жодних плям та провокацій. Дар'я Хижнякова, Аркадій Патов. Новини, телеканал Еверест.